О. Це ж добре, я запустив цей режим, правильно? Та-та. О, красота! Ай, красота! Красота, яс. Любиш гроші, ні? Люблю свиней. Я собі зробив новий лодаут нарешті. Можна пограти. Хіба. Просто лонгшот! Єбать, це імба, нахуй. Цей так 9 зібрав його якась МЖ, блін. Просто імбіще. Let's go! Ого, ніфіга собі літа. Let's go, let's go! На аеропорт, може? Давай. На Most Wanted і лутати каси. Так. Там теж буде дохуя типів. Пофіг. Давай. Розімнемося першу катку. Як скажеш, Віталік. Після смерті в руках з Сентексом, блядь, мені вже нічого не втратили. Вже зараз зразу тіпається. До речі, скажи Віталіку історію. Віталік. А. Залутав я собі Сентекс, коротше. Витягнув, коротше, чеку. І думаю, блін, як би то поміняти зброю, щоб Сентекс не викидати, що він залишився. І поки я думав, він в мене взірвався в руках. Типу, що я не впав, типу, що мене, ну, типу, не нокнувся, а просто здох. Лол. Тільки не лутайте, що ти... Може, ти один лишився? Ні, не все було. Так, це вже після того, як ми... Deployable by Station поставили, купили типу цей loadout drop, взяли всі loadout, блядь. Я теж мортерсайт маю. Да, закрийте двері, будь ласка, типу, щоб ми... Або, от я мортер взяв, візьміть UAV-шку. Тоді можна на тап взяти. Патрончики, хороші. Сука, мене щось пролагує, блядь. Пам'ятайте, що воно на кришу впаде, якщо що. Ще хвилина. Ті, що вдарене доставило, сука, чи що. Так, лізну на кришу, хлопці. Хлопці, я знімаю. Ні, тут ще це, тут дофіга ще... Так, тут дохуя цього, блядь. Там ще купа кас є. Кожній касі дохуя бабла. Кожній, типу, я, блядь. Це просто... Так, там по 10, по 20к падає з каси. Ми же шості просто, дивіться, від того, що ми просто лутаємося. Ой-ой, пакет берг в мене якийсь. У мене, до речі, теж це походу через пакет. Лос. Пролаги, а не через... Я на криші, блін. Так, не вдруге, падай. Падай на кришу, добре. На кого падає? На мене Precision є. Добре. Я візьму Precision, візьміть мо... або... Лаптоп, Precision я маю. А воно на кришу падає, заберіть. Ну вже впав. Я на криші. Я заберу, я на криші теж. Я крити збираю. Зразу ж. О, два лепта по мене. На не спало, на не спало. Типа в тому, що в мене... Я пластин майже налутав. О. Gold bar. Ху-ху. Пушарю Precision. Я можу скинути. Трошка. Бля, ще один Precision. У мене, бля, 4 Precision. Так, я UAV дам. А, UAV вже дав. Supply drop. Ні, це маленький UAV. Так, ми другий, ми прям дуже чуть-чуть відстаємо. О, я найшов каси. Зараз буде топ-1, пацани. Бем! Бем! Добре, нікого не бач. Бем! Лутайся, стані. Лептопи я продав. Має counter UAV airstrike. Я йду продам теж лаптопи і цей. Крутів мільярди. Бля, ще два пресіжена, пацани. Бери. Беріть в цей. Не Precision. Та я в сумку, в мене в сумці 3, 4, 5, 6. Так тут дофіга слотів. Тут дофіга слотів можна брати. Давайте беремо баунті і біжимо на свиню. Та, го зразу на свиню. Да. Можна навіть на броньовику, бля, у нас броньовик є. Сісти на броньовик, під'їхати туди собі сейвово, здатися і йти файтитись. Або сидіти на свині, тут типа, по-любому типи будуть. Тут типи є.
О, типа десь тут є рядом, пацани. Ти ювішку може, ви маєте хтось? Маю, маю. Даю, на крещі. Дивіться, я беру броньовик. О, о, це... На крещі тут були. О, піднімаються до вас. На крещі піднімаються. Гони свиню, здамо, потім будемо файтитись. Дам, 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 дам. Я біля вас, давай. Давай. Сідайте. Давайте кидам на них арстрайк, давай. Нох, нох, куди? Хорош. Хорош. Си, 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 си. Все, їдь, їдь. Перегрівся. Свиню здаємося, ми перше місце, але нас доганяють. Запускайте. Нас доганяють, піздец доганяють. Викликайте її до стрілі. Я дам арстрайк. А, добре, все, все, я не можу тоді, виходить. Без броні, без броні. Да. Найс, нокнули. Їдемо туди, може? Або да, давайте здамо бабки. Давай, спитаємо їх. Так. Вова, давай сюди, будемо зараз файтитись. Хватить там лутати вже. Так. Нам треба вбивати. Та вже є. Здаєм. Давайте, газу. Газу, Юра, ти не здав. Дай газ, дай газ, дай газ. Газу. Залітай на них. Там поїдає один здох. Той, що ми нокнули, він поїдає мав розбитись. Давайте я бомброном політаю, я лечу бомброном. А Мортар, кидайте на них щось, кидайте на них. Даю. А, це ж цей, це ж баунті для нас. Так, я лечу бомброном на них. Стріляє, стріляє. Давай. Криші двоє, двоє на криші. Нокнув одного. Є! Є! Тівайп! Залазим, лутаю. Залазим, лутаю. Тівайп! Да? Плюс бабка за цей. Єбать! А ти двох вальнув цим, да? Так, або тівайп. Так, так, так. Там ще тівці всередині десь. Лутаємо, лутаємо цих. І знову, давайте знову потім. Ну, якась хуйня, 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 хуйня. Єбать! Пацани, йдемо знову наверх. Та, йдем. Можемо прямо на парашутах просто звідси. Чи, да, або да, ні, да, давайте броньовик, давайте броньовик. Давайте ви на парашутах, я візьму все-таки броньовик. Добре. Буде в нас. Тип, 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 на вертику. Поняв? Так. Да. Бачу, бачу, а, бачу, бігає там реально біля вертика. Юзаю. Стріляє, по мені стріляє. Кину його вішку, пацани. Двоє типів. Попав, попав, попав. Мітку на них поставити, хоро? Бачу. Сука. От тип. Там двоє. Покоцав одно? Я теж одно накоцав. Їдьте на машині на нього. Задавити його. А я не задавлю, бо там мало місця. Там забори кругом. Та маю на увазі там з пацанами, там можна застріляти їх просто. Вони наверх. Я об'їжджаю їх просто. Вони сюди наверх. Я об'їхав. Сідають наверх. Збивуйню, без броню тут! Вони падають! Да, падає. Наверх, наверх падає. Один нокнутий. Сука, я біжу, його доб'ю зараз. Помрали, рашим, рашим. Так, так. Один нокнутий. Де він? Вони внизу, за кутом. Зразу гроші здаємо, пацани. Чекай, блядь. Біля мене, біля мене. Близько, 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 близько. Пушіть мене. Нокнув. Все, забирай гроші. Та є тип. Так, так. Да, да, в мене. Найс. Тімвайп. Тімвайп. Забирайте і визивайте цей. Я визив. Картуху. Забираю їхні гроші, все забрав. Супер. Де вертольот? Він вже полетів? Вже, так, викликав. Викликайте, викликайте ще раз. Єбай, в тебе поплава. Я ще раз. Викликали. Добре, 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 добре. Такі залітає. Вкрайніть вертольот, це броньовик. А цих двох... А, це ті були... Постволи. Можемо на кришу сюди вилізти. Даєм, даєм, даєм. На цей. Cash secured. О, там вертик появився. О, ще крайте є. А, ти не здав, той, Влад, ти не здав гроші. Не здав, не вноль. Гроші. Не вноль. А, чо в нього чемодан вилітає? Оце так може бати. Знизу по цьому дивись, типу, вон, бачиш? Ні, на Японія, Японія, просто... Сумка з грошима, я можу її взяти якось. Ходіть, під Лікін Парк. Вилітаємо.
А куда вона? Отуда, на тих типів. Чуєте, пробуйте, чи ви можете взяти? Тут 35к випало. Добре. А я ж, в мене щось забагалося. Мені би шарно бейстейшн. Щоб тебе забагалося, то і всіх ви забагалися. Переважно так, але... Це переважно, а не зараз. Бля, не здоганяю, пацани, то що хуйня. Давайте за тому на тіпів вбивати їх. Так, я теж не можу взяти. Чекайте, я на бейстейшн йду, продам цей. Херню всю свою сумку. Сумку мені дуже багато, воно слотів займа. Ви дуже рад це йде делать, пацани. Віталік, біжи, я викликав літак. Зараз що здаємо і їдемо їбашити. Правда, тому їх їбашити, я поставив мітку, блин. Вони були всі на біля Аль-Мазри. Тому ж туди треба їхати. Бля, це бісти, що на крещі, що? Да, він на крещі бісти. Блять. Знаєте, давай, хто там ще має пару рівень. Як вилізти? Крещу. Гіпносис. Підкинути тебе, гіпносис? Так, так, підкинь. Я тут. А? Опс. Упс! За швидко. Блять, де треба нас? Що ти стріляєш? А вон туди спойдає моє бути дробина. Якщо я навчу стріляти. От дробина тут. Я бачу, не знайшов вже. Чи він голова уничтожати? Залупаю цей білий дім. Який білий дім? Зараз на безпечні продамся. Ці свої. А, це. Лептопи і херню. Нам буде стрілятися, 18 минут лишилось, поки доїдемо до тіпів, блін. Блять, йопте, тут. У мене два про. Єбать, пацани, тут UAV-шка, бомб-дрон і Precision. Забирай. Я не зможу, у мене нема куди ставити. Я біжу, я біжу, я біжу, я біжу, я біжу, біжу, біжу вже. Я вже на крещі. Переживаю. Так, а де байстейш? Я тоді лутаю далі. Машина, машина, машина на байстейшн! От тут зараз ми їх є. Чекайте, блять, де він? Вот, бачу. Дамо по тросардам, блять. Все, я все продав. Зараз ще забираю. Біжу, біжу, біжу. Машина на байстейшн, то я її вішку даю. Давай, давай, давай. Вот, який тип. Один тип. Сюда, нахуй, де він? У мене є балун, я балун дам. Давайте закинемо зразу і рашу. Виїжджай, виїжджай, виїжджай. Да. У мене 180к, мені трохи не дуже. Тут закинь там його рашити. Де він? Десь він знизу, він знизу. Я пушу його. Давайте тоже. Тімбай. Бабки, сюди. Бабки, бабки, бабки. На крещі є балун. А, вже все, я вже походу полетів. До речі, я би продовжував. Де тут на дах вихід? Погнали вбивати тіпів, хлопці. Віталік, можеш показати, де дробина? Вам не, ви не маєте що продавати? Ого. Я до фірми маю продавати. Сідай, де хтось зробить. Юра, ти не маєш що продати? Дробина з цієї сторони за мною. Ого. Не бачу, не... А, мама. Біжу, біжу, біжу. Тут. О, що ти чекаєш? Я не перший, але сьогодні. Перший, так, але він досить близько до нас. О, біля нас мост вонтед, біля нас мост вонтед, біля нас мост вонтед. А, та, до речі. Бля, до нас. Погнали його йобнути. Чекай, Данон не спіши. Він на машину, він на машину, він на машину побіг, він побіг на машину. Бачу його, бачу. Бачу. Чекайте. Душим його, душим. Там двоє, там двоє, одесь справа, одесь справа. На таку. Одесь зверху. На дах. Бля, мене тут є патрон. Нокнув, нокнув того, що на даху. Є! Другий нокнув. Блін, бадін вилетів. Я мост вонтеда вбив. Все, овертайм. Ми почали овертайм. Я би казав вернутись на це і здати бабки. Є ще один. Ті вайп. Хорош. Овертаймся, здаємо бабки і цей. Здаємо. Беремо, от, соляр є збіля, йоп. На свинку, на свинку. Да. Стрибайте. Продайте, що на байстейшн. Та, збиваємо п'ятку.
Вертика ти затримує на нижчі. Збивайте його, його із збити, так. Так, стріляйте по ньому. Стріляйте по ньому з машини. Тільки що він на вас не впав. Блять, мене їбашить. Падає. Вертик. Треба його підняти обов'язково. Так, він падає. Вертик падає. А, добре. Їдемо на нього. А він якраз біля свині. Є. Ви як... Ви підняли, до речі, з мене бабки? А, да, так. Об'їжджати добре буде. Юра, залутай. Я лутаю. І пігнали. 3 секунди. Прикриваю тебе. Ну, ми відірвалися так непогано. Почекайте, що на мене. Я візьму в цей. Давайте, лутайтеся, де в зіймав свин, погнали. На свинку, погнали так. Погнали за свиню, підніміть мене. Погнали, заходи. Газу. Водник, водник! Зараз, секунду! Та блядь, це вішки, блядь, лутаю. Давайте, в мене 300к, пацани, в мене 300к. Пацани, не здати по-любому. Зараз він відео. 90. 15к, 300к, єбай. 130. Я вилізу, викличу. Да, все, дуже кінець, вони не стигнуть. Ну не факт, якщо на мене вб'ють, то може і ми можемо програти. Пацани, кидаю патрони кидаю. Зараз, прямо якщо мене вб'ють. Кому треба, от я поставив точку. Окей. Ну по війні нікого нема. А якщо ми цей вертольот зб'ємо, то що буде? Ні, ми його не зб'ємо. Нема такої функції. Поняв. Все, супер, засейвили. Во. Та що ти, блядь, красота на хвилину. Закінчуємо з цим. Сідайте, сідайте середину. Крайки обновились, до речі. Крайки обновились. Я якраз до PlayStation я піду продам то, що лишилося. 27 секунд. Та, бля, ізі. Ну, але дивіться, нас там щось... Скаче трохи та штука. Ну да. А ще можуть теорії, типа, догнати. Ну в теорії, да. 8 секунд. Жбай, скаканули, пацани. Та, воно підскакує, бо типів вбивають деяких. Ні, ну все-таки веро. Найс. Файно! Файно є, файно українка! Ну прикольно, мене навіть ні разу ніхто б ход не злився, правда? Цікаці? Ймовірно, що так. Чисто розкатували. Та, cash lost on death 0 просто. Теж 0. Лям 143, сюда. Я 603. Не, 520. О, я саме менше. На одну тисячу менше, як Юра. Я свічило на машині, блядь, в останні 30 секунд гребли. Сухоренький парк. Нормально зразу зарвалися. Ну бачиш, на аеропорт прыгнули. Кожен подумав, що типу, блядь, та ну і нахуй, зараз на аеропорт іде дохуя. І ми втаті сигнули ми. Того нікого не було, типу ми налетали, здали, що потім били один склад, били другий склад, били третій. Most Wanted били, Bounty били. Бля, ніхуя собі. Били Bounty, яке було на мене, точніше, блядь. Піздець, півтора поки не дали. Так, і Most Wanted. І яке ми взяли Bounty контракт, ми теж били на цьому, на вишці там. Значить, ми два Bounty дроном двох, йоп. Два Bounty, два Most Wanted. О, це буде дуже кльове відео на YouTube скоро. І ще два сквади, походу, чи три сквади. Єбать! Привіт, YouTube. Це я зроблю.